Всім привіт, з вами U-Control. Нарешті це сталося. Тепер пошук зв'язків між контрагентами можна здійснювати в інтерфейсі зв'язків Pro. Шукати можна між компаніями, ФОПами і навіть фізособами. Пошук максимально простий і надійний. Для того, щоб його здійснити, треба виконати три простих кроки. Перший. Заходимо в пошук зв'язків, клікаємо між контрагентами, вносимо дані осіб чи підприємств, які нас цікавлять в рядку пошуку. Максимальна їхня кількість – 50. Вносити дані можна послідовно або завантаживши списком чи файлом кода ЄДРПУ. Увага! Прізвище, ім'я, по батькові фізособи необхідно вводити вручну, а потім обирати із запропонованого системою списку. Крок другий. Налаштовуємо принцип пошуку зв'язку. Клікаємо на піктограмку налаштувань і обираємо тип – актуальний або актуальний та історичний. Крім того, система пропонує фільтрувати пошук за типами вузлів зв'язків – правонаступники, філії, керівники, засновники, бенефіціари тощо. Крок третій. Тиснемо «Знайти зв'язки» і якщо такі мають місце, система це обов'язково покаже. Далі клікаємо на «Граф» і насолоджуємось дослідженням. До вашої уваги повний функціонал зв'язків Pro. Детально про те, як ним користуватись, шукайте в посиланні під відео. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з U-Control.